Учасники ліквідації – це понад 2000 громадян. 2200 громадян. Також вони з них мають інвалідність 447. Учасників ліквідації ядерних аварій – 29 осіб. Потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, евакуйованих – понад 32 тисячі громадян. Дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи – 5171 дитина. На жаль, сьогодні ми маємо статус вдів – це 562 людини. На 2020 рік з державного бюджету передбачено коштів на виплату цим категоріям громадян понад 9 мільйонів гривень. На сьогоднішній день вже виплачено державних допомог, компенсацій на суму більше понад 2,5 мільйони гривень. Заборгованості на сьогоднішній день немає. Також з обласного бюджету передбачено 2 мільйони 200 тисяч гривень на пільгове медичне обслуговування цих громадян.